Так, на чому ми там зупинилися? Опа. Опа. Ні-ні-ні, не хочу. Поїхали. Поїхали сюди. Візуалочку підкоригувати можна, да? Угу. Прям в будь-який момент. О. I wish I could be out there with you, Rook. Just be careful, all right? Поняв. Господи, серйозно? Тобто магія, демони, всякі там дементори, туди-сюди і все. А в нього на поламану ногу якийсь цей, як його, Елізарова апарат. Звездець. А що, якийсь у Магвайго не можна зробити, щоб полагодити його? Ля, волосся. Чу-чу-чу-чу. Це наш хаб, я так розумію, да? Йо, скільки всього. Це вже прям для фул задротів. Як бидло по столу ходимо. Це щось. Опа. Якісь майбутні світи, походу, будуть. Illuvian Room. Тобто отут невидима стіна є, а тут немає, так? Прикольно. Нормально. Так, і що, помацать можна, не? Щось тут, не? Що за звук був? Це двері? Виглядає як двері. Rook, you're awake. And we're... In the Fade. This is where people come when they dream, but dwarves don't dream. And somehow, we're here.
Yeah, it's unreal. Nev thought we should talk about what to do next. We should. But maybe look around a little. We might be here a while. Угу. Ёперний театр. Ага, 20-ка максимально. Угу. Привіт, Роксон, привіт. Да-да-да, можливо. До речі, можна ж зробити. Йоперний театр. Я забув, як зробити. А як зробити. М, Отак. Вивести чат на цей. На запис. Та ні, до біса ту доту. Є сюжетна нормальна гра. Що як в тебе справа? Угу. Угу. Скільки воно понтів займає? Сука! Ладно. Це непоганий скіл. На 1 поінт займає кожен. Угу. Угу. Та теж непогано, тільки сьогодні ці росіянці дуже сильно щось активні були зранку з повітряною тривогою і дронами своїми. Мгм. Ля, оце нормас. Це я хочу. Як іти до цього? Тут чисто на дев буде, да? Це от дев. Ні, тут. Угу. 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 Єперний театр. Угу. Як все подобається. Що це? Да, там в 6 районах попадали уламки. Так, ну давай. А я не можу це. А чому? Чому я не можу це? А чого мені не вистачає? Чому я не можу це вивчити? Я тупко не розумію.
Details. Ефекти. Просто нема умови. А, тому що я... Господи. Чи в дев піти? Ні, ну давай поки в демедж. Поки в демедж. Так, а компаньйонів треба качати чи ні? Бо я хочу сюди, в цю нижню гілку йти. Вона мені подобається. Це така гілка на деф. Робота з щитом. Так, ну ладно. Та наче вивів, а воно щось. А воно щось не працює. Воно щось не хоче. Воно щось зараза не працює. Зараз ще разочок спробуємо. Щось не виводиться, паскуда. Угу. Я забув це з самого початку зробити. А, ну нічого страшного. Буду ще на цьому стрімі як божевільний, потім в запису. Наче сам з собою розмовляю. Опа, щось бачу. І що воно відкриває? На що воно впливає? Must be two more. Must be to що? Може слой, да. Зараз спробуємо постраждати, давай. Вона його щось взагалі як слой не бачить. На передній план. О. Оп. Оп. Ну, давай для перевірки. Ляп. Не ляп. Угу. А чого ця паскуда не хоче ляп робити? А ну ще разочок. Ляп. Не ляп.
У мене є відчуття, що його треба перестворити. Бо воно, можливо, зв'язок, може, втратило. Типу, по-новому шлях йому прописати. Бо я його давно вимикав. Мгм. Ну да, скоріш за все, треба адресу цю знову прописати. Хоча. Одна сцена для всіх. Хм. Зараза, хоча в цьому в предперегляді воно показує, що працює. Ну, якщо змінимо трішки параметри, отак от зробимо. Ляп. Зараза. Що ж вона не хоче? Ладно, біз з ним, бо часу не дуже багато. Головне, треба зараз записати. Секунду. Все. Щоб не забути. Наступного разу зробити. Так, приколюхи. Угу. А де ще одна? Випадково не з цього боку. Угу. Нотатки солоса. А, я їх не підбираю? Просто валяється далі, да? Прикол. Хм. Моя взагалі я підозрював, що треба перезапустити, тоді може воно роздоплиться. Чат і буде працювати нормально. Так, давай поки так повернемо. Але будемо мати на увазі, що у нас тут є прикольчик. Так. А що це за чудо інженерії? Плитку хтось поклав на дерево. Там щось на таймінгі. Єп. It wasn't supposed to go this way. What do we do now? What do we do? Harding, Яке волосся. Hey, Rook. How's it going? Harding, are you doing all right? I don't know. Are you? Is anyone? Anyway, doesn't matter how I'm doing. What are we gonna do about this mess? We were going to go back through the alluvion, right? Let's start with that. As soon as we can. You know, you can take some time to just
Now you sound like Varric. Varric and I started this, and I can't stop. Not now. Don't ask me to. So, come get me when you're ready to go, all right? Якась пасивна агресія зараз відбулася в наш бік. Прям настільки типу йди нахер, що навіть двері самостійно відчиняються. Так. А що це? Це рослина чи павутиння? А, це і те і інше. Так, ламати нічого тут не можу. Що ти приунила? У вікно вийти можна? Ні. А, так ти сумна така, бо в тебе даху нема. Тобі холодно тут. Поняв. Я тебе почув. А це її, да, показував, типу, таймінг? Там такий годинничок був. І це, типу, треба встигнути, поки, ну, не втрачений момент, я так розумію. Окей. Так, а я туди зможу перестрибнути? А, не... Сука. Не, ну я спробую. Ні. Стіна, там стіна. Української немає, бо це BioWare. До них ще не дійшло, що треба робити українську. От. Зато є ригацька язика. І цей. А українізатора немає, тому що вона тільки 31 числа релізнулась. Я буду О, ще один бачу. Я буду відстежувати, якщо хоч машини якийсь переклад з'явиться, то я обов'язково його візьму. Да, вона 31 чи 1 числа релізнулась. Wisps. Figures are in the fate, but I swear they're following me. You alright? Strange place you've fallen into, but I'll work with it. You know me. Do I? I know Varric wanted you for the job. You know the same about me. I made a call that got you injured right after we met. I'll be fine. You trusted me for the job, and I delivered. That's what counts. If we're stuck in this, let's hope you can trust me again. Якщо що, це не я її так по обличчю надавав. Так. You were stuck in this. Let's hope you can trust me again. Угу. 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 Вже можна прямо от вже. Година гри тільки, вже можна, да, от оце от до неї. Ну, давай. Alright. But I still wish we had a smoother start. Покажемо, хто тут альфа. So much for first impressions. Here's hoping I'm better on the second. Well, you're not bad so far. You take a lot of notes. What about? Lately, what we know, or knew, before Solus changed the game. And it's... Not much. I'm sure Lace would hate to hear that, but one step at a time. We'll figure this out. I'm sure of it. Really? Do you know something I don't? No, we Багато just... чого. Well, we have to, right? Yeah, that's the job. Все, вона вже сміється. Вона наша. Да, все. Одразу треба помічати територію. Я, до речі, теж про неї забув, про цю гру, що вона релізиться ось-ось. Я 31 числа такий дивлюсь на твічі, а люди в неї вже грають. Я офігел. Я так сфокусувався на Сталкері 2. Ага. Це воно, да, напевно?
Да. It's the second. One more to go. Ой, куди це воно летить? А, це окей. Я думаю, я щось випадково роблю, а це, коротше, навчальні головоломки. О, як я це не побачив одразу. Так незвично, що в Dragon Age можна стрибати тепер, капець. І голос головному герою дали теж незвично дуже. Так, оце воно. А як мені туди попасти? Угу. Там ще щось є. Це що таке? Херня якась. Є. Як? Ага, окей, вниз туди теж можна там якось покрутитись. Ай, куди? Okay. That did something. Що за... А. So, we stopped the ritual. And Varric paid the price. Hey. Varric made his choice to go talk with Solus. He knew the risks. We all did. And now Solus is gone. And we're here. Wherever here is. Besides in the Fade. Solus called it the lighthouse. He did? When? Це був лайтхаус, зараз це руїни. Був в моїй In голові. my head, Solus showed up while I was out cold to gripe about us breaking his ritual. He's mad about us destroying his ritual? Sounded like it. When the ritual went wrong, he ended up trapped in some kind of prison. You're sure that wasn't just a dream? It's a reasonable reaction. Except that dwarves don't dream, remember? We can't. The Fade is the world of dreams, and we're not connected to it. It was weird. I was standing in a place that I knew couldn't be real. None of it made sense. You're lucky it was just weird. Solus can kill people in dreams. I'm not in danger. He can only barely reach me. I bled a little when I got knocked out. So Solus is using blood magic, like any normal mage would to play with your mind. But he's not a normal mage, like I told you. He's an elven god. Putting together a nice ritual doesn't make him a god. Та ні, він не бог. Який нафіг він бог? Він просто там в інквізиції схавав. We all know he's not a god, Ah, but yes, it's no faster than Inquisition, saying right. ancient elven mage every time we talk about him. All right, well, we've stopped the ritual and there doesn't seem to be an immediate danger. For now. You're certain Solus can't use blood magic to affect your mind? I'm not certain of anything. But we're not out of danger. What do you mean? Solus had two of the other elven gods imprisoned. When he got trapped, they escaped. So those things we saw come out of the Fade when the ritual went wild, those are... Elganan and Gillenane. Two of the ancient elven gods that Solus rebelled against. Це ми їх бачили в прологі. Я думав, там два мегабоса якихось. Так, а Солос, він же ж, господи, в Dragon Age Origins, здається. Блін, не пам'ятаю. Здається, в Origins, да. Там, де була ще Мерідіт, чи Мерігольд, якось так, і він просто поглотив душу. А, ну він душу богині якоїсь поглинув. Ну, може це і робить його богом. Так, а ну секунду, дзвіночок.
Так, а це має значення якесь? Чи ти як завжди, по шарабану? Solus warned me about them being evil, which is pretty rich coming from the guy who just tried to tear down the veil. You don't believe him? No, that's the problem. I do believe him. He said they were horrific tyrants. Tyrants so powerful, elven history remembers them as gods. Solus says Elganon and Gillenane drew on the Blight for power and became corrupted. That was when he imprisoned them. So instead of one god running around, we have two. And they're not just powerful, they're blighted. We need to get out there and stop them. Just like that. We're down a man without Varric. We can't just rush in. I know you're hurt, Nev, but the rest of us need to do something. I'll be ready to fight when it's time, but we need to investigate, then figure out what we're dealing with. And how many more people will get hurt, get killed, while we spend time investigating? Так, Роксан, що ти там? А ти грав в усі частини Dragon Age? Да, в усі, але це багато років вже пройшло. Дуже багато. Там з останньої частини, скільки років 8, здається, пройшло, якщо не більше. Щось таке. Зараз навіть прогуглю. Так. Dragon Age. Inquisition. В 14-му році дата випуску була. А я якраз десь в 14-му в неї і пограв. 15-14 рік десь отак я в неї грав. От. І тому в мене, я зараз усвідомлюю, що в мене в голові переплутані події з різних частин. Так, я просто жодного не грав і зараз стараюсь доплити, що відбувається. Якщо я не помиляюсь, ми зараз ганяємося за нашим колишнім компаньйоном в одній із минулих частин. Солос його звати. Він ельф. І коли... Господи, я не пам'ятаю, чи інквізиція... Здається, в інквізиції. Ну, тобто, буквально в минулій частині. Ми билися... Антагоніст основний був його Каріфей, якось так його звали. Він був якийсь... Чи споганений ельф, чи щось, коротше, таке. Він там дуже дивно і фізично виглядав. І, коротше, він продукт якогось неправильного кохання, щось таке він. От, і в нього була ціль захопити якусь душу, чи таку, як есенцію душі богині, чи щось таке там було, якщо не плутаю. І, по суті, весь сюжет ми з ним боролися, і там потім в доповненні до цієї частини минулої була фінальна, можна назвати її, битва, коли ви прям боретесь саме за цю частину, за цю есенцію, за котрою він ганявся. І ви його перемагаєте, але Солас, це твій компаньйон, котрий буквально в твоїй команді постійно був, неважливо, наскільки гарні в тебе з ним стосунки, там його за романсі, здається, можна було, але він вибирає, типу, заволодіти цією штукою, у нього свої, типу, ідеї, на що він її заволодів, чи щось таке. Це якщо я не плутаю події. З частинами. Типу, то може бути не в Inquisition, а ще в більш минулій частині. Бо вже кукуха поїхала. І тепер, по суті, в цій нинішній сучасній частині гри ми якби намагаємося його або зупинити, але я підозрюю, у нас буде можливість і допомогти, тому що тут зараз вже в прологі висвітлюється така ідея, що все ж таки він не антагоніст, що він навпаки намагається щось зробити, щоб погане не сталося. Так, єдина гра, яку я пам'ятаю, такого типу, це Fable. Fable це просто по жанру можна порівняти, типу, RPG, відкритий світ, типу, не ММО, а це RPG-шка, екшен RPG.
фентезі і тому подібне. А по суті, взагалі, дві різні гри. Так. And how many more people will get hurt? Мгм. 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 If Elganon and Gillenane are worse than Solus, we can't go in blind. We need to know what they can do and what they want. But we only have Solus's word about all of this. And let's go investigate for ourselves. We find out what we're dealing with, and then we take our shot. Fine. The Illuvian led us here instead of back to Minrathous. Let's hope it goes back to the ritual site. Maybe we can find some clues at the scene of the crime. Nev, are you okay to go? It's a headache. I've worked with worse. All right then. Let's get back to the ritual site. The Illuvian has its own special room. It's just down the stairs. Так, що ти там пишеш? Лекція цікава, дякую. Та, будь ласка, головне, щоб я більш-менш правильно сказав, то може тільки заплутати ще більше. Опа! Ля! Що це за печера Бетмена? Music Room? Сюди. Це в колекцію. Якась. Так, що це? Мацабельне? Не можна мацати. Так, а я поки що тільки голду якусь і всякі... Опа, там що? Там хтось пердить, я чую. Там прям... А не можна через текстурку якось? Ні? Окей. Око Саурона якесь. Знову око Саурона. А, ні. Дракони пішли. Так, і у нас ще одні двері будуть. Оці, да? Окей. Я так підозрюю, опа! Це що за паркур був? А ну ще разок можеш? Не можу. Мені здалося, він ногами від стіни відштовхнувся, щось якийсь... Якийсь прикол відбувся. Коротше, я так розумію, ми цей лайтхаус будемо відбудовувати в майбутньому. Так, що там For у all we нас? know, there's a Повітряна dozen тривога demons знову. waiting on the other side of that Illuvian. Роди. If it even takes us back to Arlefin. Nev, you sure you're up for this? Don't worry about me. То тобі по обличчю натикали. Shall we? Let's do Давай, this. чого чекаємо. It's quiet. Well, isn't that a surprise? There's the ritual site. But if the gods really did get out, they're not here anymore. Right, let's take a look around and see if we can... Понеслось.
Бля, ультую, кастую. It's not working! I can't contain it! Я навчу. Може ми допоможемо? А. Strife? Irlin? It's me, Lace Harding. Harding? What are you doing back in Arlington? It's complicated. I can see that. Rook, Nev, this is Strife and Irlin. Varric and I met them when we first started hunting down Solus. They're veil jumpers, experts in ancient elven magic. Hardly experts. I should have been able to shut that artifact down. I'm sorry, Tarith. It's not your fault. Since the sky ripped open, the magic's been surging. Bunch of artifacts that had been dormant for centuries started coming alive. This is because of Finn Harel's, Solus's ritual, isn't it? You all were supposed to stop him. Ну. Ми We намагаємося. found Solus and stopped his ritual, but things took a turn. The magic went wild. Solus was dragged into the Fade, into some kind of prison. But when he went in, something, or someone else got out. Elganon and Gillenane, supposedly. Mathalanost. The return of our gods, the Evanurus. If those two are back out in the world, А, it explains a lot. Like what? вони все ж таки погані. Artifacts that have been dormant for centuries are awakening. Something that would need a source of tremendous magical energy, like two of our old gods. Anything you can tell us about these gods? Solus might be a bastard, but compared to the Evanurus, let's just say they weren't known for being kind rulers. There's a reason Solus led a rebellion against the Evanurus, and a reason he imprisoned them. But now they've escaped. Tarith is in bad shape. We need to get him back to the camp. We've still got dozens of veil jumpers unaccounted for. How can we help? We need to find Belara Lute. She's the best there is at working with our ancient artifacts. And also at blowing them up. She was off looking for another artifact before this ritual shook everything loose. Окей. If anyone can get a handle on all this wild magic and the artifacts it's setting off, it'll be her. Right. You get your friend back to your camp and... We'll find Belara. Nev, you're injured. Stay here with the veil jumpers. It's a headache. I'll be fine. I know you want to help, but we don't know what we'll face out there, and you're in no condition to fight. Сильно незалежно. All right. Just watch your backs. We'll meet you back at the Veil Jumper camp. It's just south of here. Belara's out near some elven ruins to the west. At least she was 3 days ago. I'd start your search there. Good luck, Rook. And thank you. Я ще нічого не наробив. Так розумію, ми зараз нового компаньйона собі надибаємо. Is it me? Or is there something strange about this fog? It all feels a little off. Like everything shifted a little bit. Я вже чую якісь звуки. Десь там на горі. Звуки звіздюлей майбутніх. Так, а я... Серйозно? Не можу? Окей. А чи треба мені тут якісь реси збирати? Руду там, як раніше було. Для крафта. Взагалі, чи є тут якісь
Крафт. Так, там теж чую якийсь вже апарат для звіздюлей. Is that suit Ёб of твою armor мать. moving? Ах ти паскуда. А, Gotcha. Oh, people. Where'd you come from? Bellara? Bellara Luther. Strife and Irulan sent us to find you. Who are you, exactly? ля вона Call me чарівна. Rook. Lace Harding. Protocol is to wait a full week before they send anyone out to look for me. I've only been gone 3 days. Well, the situation's changed. For the worse, unfortunately. The elven gods Elganan and Gillenane have escaped from Fenharel's prison. And it seems like they want to destroy the world. Oh, yes, that is very much for the worse. Okay, wait. I need a second. It's a lot to take in. It does sort of explain a few things, though. Like what? The surge of raw magic in the area. These artifacts started waking up a while ago, but in fits and starts. One here, a couple there. Then, a couple of days ago, the sky split open. And now, raw magic. Thick as fog. Only a god, or gods, could have done that. There's something kind of exciting about it. And dangerous. Really dangerous. Dangerous enough that I was gonna head back to the Veil Jumper camp, but But what? see that shimmer? That's a veil bubble. It's separating us from the rest of the real world, so to speak. You can only pass through it one way. Once you're in, you can't get out. Strife and Irulan said you're their best veil jumper. Hope that means you've got an idea. Maybe. A bubble like that? There has to be something at the center that's generating it. Something powerful. If we can find it and remove it safely, I mean, the bubble itself should collapse. And then we're back in reality? I really, really hope so. Well then, let's get going. Каже, дуже на це сподіваюсь. Тобто є альтернатива. Так. Та ми... Саме де були? Someone made camp all the way out here? We've got camps all over Опа. Arlethan. От, походу, Veil і... jumpers do. And you never really know when or все ж where таки the ресурс magic's збирати gonna треба. start going wild. Ні? Ладно. На всяк перевірив вже. Опа. Кірка. Так. А, о, я можу тепер їх скіли юзати. Так, в неї тут. Ага, вибухове. Електрикою фігачить. Що це таке? Мгм. Так. Хіліо, окей. А я вибачаюсь, а де... Де... Інвентар? Це не інвентар. А чи є взагалі інвентар?
А, можна зарефаундити? Прикольно. Безкоштовно? У будь-який момент? Я щось не розумію. Воно якось так дивно зроблено. У мене все англійською, але я бачу, типу, наші літери. Change target на F і V. Чому воно так якось дивно? Так, ладно, щось я поки не дуже розумію. Приколи з інвентарем. А, це ми там були. I've been trying to get to the artifact at the center of the bubble, but these magical constructs keep getting in the way. We've handled our share of demons. A few dozen more shouldn't be a problem. Spirits, not demons. They're animating those suits of armor. The armor's attuned to the artifact to protect it from threats. That's like us, I'm guessing. Ні, візуал класний. Все достатньо цікаво виглядає. Приємно. Так, деревину теж треба збирати. Давай, гном, іди. Так, якісь інструменти ми знаходимо. Коротше, крафт присутній. Так, нам туди нагору, да? Поки не хочу. Ага, отак от він все ж таки вміє так перестрибувати. Добре. Опа, а що це там? That's the edge of the bubble. Can't pass through it. We need to shut down the artifact first. А! Втонув. Окей. А все ж таки гном. Може і глибоко було. А як ми сюди можемо дістатися? Тільки... Ага, окей, тільки там прохід, да, буде? Добре. Опа. Сюди. Ліріум... А, о, ну, класичний інгредієнт. Is that water just swirling into the air? We call that kind the whirlpool. The anomaly, I mean. Never seen one this size, though. А нас вона може так підняти? Це вона з водопада, типу, да? Ага. І туди нас закинути. Наче сталкер. Аномалія. Ти какаль. Я тебе злякав. Так, воно так все зроблено, наче потенційно може бути якась приколюха лежати. Що за Одін? А ну, киш. Сміливий. Demons! Right where we need to go. Let's deal with them. Ага, скілупи, да, хочете хоча? Ну давай спробуємо.
буде повернуто все ж таки обличчям, окей. Третій левел, да? Йдемо, просуваємося далі, куди ми там хотіли. Так, тут у нас що буде? Угу, окей. Угу. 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 Так, а як ми хочемо просуватися? Final Attack, це походу добивання якесь, да? Так, по короткому шляху підемо чи по довгому? Угу, це берейт просто. Іти через цю білку чи не йти? Фізичного демеджа дає. 2 поінта воно буде коштувати. Угу. Що там по деталям? Йоп. Угу. Угу. Десь, ага, вона оєшна все ж таки, 10 метрів. Угу. Угу. Багато поінтів треба буде на все це. Окей. Не, підемо по короткому шляху. Підемо через ХПшечку, сюди, а потім куди тут піти? Upgrade Smash Abilities. Strike Abilities. Якщо ми хочемо це, то нам через Smash треба йти. А, тут і теж і для Strike Abilities теж буде. Окей. Що відбувається? So what is this artifact we're looking for, exactly? I have a couple of theories, but nothing definite. We might find some clues in the ruins, though. Гамно якесь. I don't usually see elven ruins that haven't been picked over. Not many people come this far into Arlathan. Just veil jumpers, mostly. And people trying to save the world, apparently. Щось я не догнав. Що там було? Це було H чи N? І то не працює. Це скілухи. What was this place? Could have been a temple, could have been where they stored food. But judging by the sentinels, it's probably something important. It almost feels like an armory, or something like that. What's an armory doing this far out? Warlords. Ancient elves had a lot of them. Wow. I've never seen anything like this. Wait, is this
No, it can't be. Not here. Can't be what? We have to get over there. The artifact we're looking for must be inside. Ні, не Y, не U не працює теж. Щось дивне якось. Так, я вибачаюсь, я хочу... У мене є відчуття, що я з тою аномалією щось пропустив, там де цей водоспад. Що я там трішки інтерактивність якусь втратив. Так, звідси стрибати не буду. Я, може, помиляюсь, звісно. Скоріше за все, це просто візуалка. Але все ж таки... Ну да, щось воно... Точно, точно. Недаремно повернулись. Херня. Так. Ні, не працює. H, да? Ну, щось не працює. Не хочу воно на H відгукуватись. Я з цього волосся балдю просто. Тю-тю-тю. Дякую, що на кліпі глянув. Запрацювала на Ай тепер реально. Я просто до цього клацав, воно взагалі мені не відкривало. Прикол. Ability damage дає тільки, да? Це ультимативна якась буде. Виглядає, наче кавуни ростуть. Ну, по листю чисто. Та й нащо ти мені дала можливість сюди піднятися? Гра. Я чую щось там на горі. А який сенс? Просто... Просто, да? Можливість піднятися. Окей. Are we just supposed to jump across? Ну да. Oh, no, we can make a bridge. There should be a power crystal somewhere nearby. Got it. Bring it over here and slot it in. And there we go. Easy. Huh. That's a great trick. А це вже протоси, це технологія протосів зі Старкрафта. І звук прям такий, я його відчув, коли взяв кристали, почув цей.
that's drawing magic Звук from the протасів. ring towards this area. I need to shut it down before we can go up the path. But doing that will attract anything nasty that's hanging around. We're ready. Ні, я не реді. Да-да-да, open world. Ніфіга собі. Тут, до речі, стосовно open world, в Інквізиції вони, ну як, ілюзію відкритого світу робили. І, по суті, великі мапи, по котрим ти бігаєш, це от фігньою займаєшся якоюсь. А тут, вони в цій частині вони від цього відійшли, бо там багато хейту було. Тому що, проблема великого світу в чому? Його треба чимось заповнювати. І вони там доволі багато робили тупорилих якихось активностей, типу принеси, подай, іди нафіг не заважай. Де ти бігав там 40 травичок збирав, ще якось такої фігні. Коротше, жах. Ну і зазвичай нормальних людей це дуже бісить. Особливо ті, хто хочуть задроти на ачівки, закрити хочуть всі ачівки. От, і їм оцією фігньою бігати, займатися зовсім не прикольно. І в цій частині я читав рецензії, що розробник типу відійшов від варіації цього великого відкритого світу. І вони більш зробили як в першій частині, в оригінальній. Воно наче, але я бачу, що вони зробили більш такі лінійні мапи. А я того помацати не міг. Вони зробили їх більш, такі коридорні, але при цьому, в тебе в цьому коридорі є... Ні, не мацається, да, ніяк. В тебе в цьому коридорі є можливість там піти наліво-направо. Трішечки. І ти себе наче як... я поки що себе не почуваю замкнутим, що я йду просто от по прямій. Але... І відкритого світу теж немає. А що? А що ти хочеш? Ти хочеш... Ага, я отак от маю підтверджувати активність того чи іншого персонажа, окей. Що ти не стрибнув? На. Здохло? А, здохло. That's the last of the magic energy. Path should be clear ahead. Якщо, бойовочки прикольні, вони дуже якшові. Вони не поєднали два класи в один.
Бо раніше в усіх серіях, частинах була лучник це один клас, там той, хто хоче з якимись клінками бігати, це інший клас. А зараз вони все це поєднали. Наприклад, ось це окремий клас був, і ось це був окремий клас. Це був якийсь танк, це був якийсь там полутанк, полу-ДД, щось таке воно, по суті, було. І зараз ти прям під час бою прям під час бою можеш це свапати зброю і достатньо динаміки сильно додає. Прикольно. Так, на секунду, дзвіночок знову. А що там? Опа, босяка якийсь стоїть. Окей, зараз ми тебе нашпігуємо. Е! Е! Що таке? Опа, нормально, сюди. Чому в мене є підозра? Я вже подумав, це як у God of War можна позбирати уламки Одіна. Може яскравість? А хоча ні, нормально, на записі і на стрімі нормально. Я думаю, трішки може яскравість зменшити. Так, там босяка, нехай поки чилі кайфує стоїть. I wonder how they died. Even mages have trouble with the artifacts here. They expect them to work like, you know, normal magic. But they're different. The magic's more alive somehow. Якийсь поламаний замок Діснея. Ти що робиш? Прикольно, сам типу підходить, дивиться. Ну, це прикольні анімації зроблені. Що він такий дивиться, там боїться впасти, такий ні-ні-ні, ну його нафіг. Ну, прикольно, бля, це класно. Він реально боїться висоти. Воно дивиться і... Ну його нафіг. Ноп, не сьогодні. Прикол. О, так і знав, що щось десь заникано. Що тут ще у вас в хатчах є щось? Нема. Так, ну давай, що ти тут? Damn! Another sentinel construct. We'll have to take it down. Easy enough. But watch out. Whenever you see one, there's more nearby.
Seeing these kinds of ruins never gets old. Can anything here tell us what that artifact is? I have a theory, but we're miles away from where that artifact should be. Капець, ну прям реально технологія протисів. Звук прям один в один. А, це вони у водовар підглянули. Так, і що? Угу, потужно сюди. А як ці бонуси відкривати? Damage with kills? Угу. Напевно, типу апгрейдіть якось. А, дай мені цю валину. Ля! Уна! Усюка! Давайте. Тюбіки, прокидайтесь. Constructs! It means I was right. Right about what? About where we are. It's an armor. And I think I know what the artifact is. Оп. А ну, мала, давай оцього. Ага, це не блочиться, окей. Excellent form, Rook. Нормас. Якщо така складність буде і надалі, то я напевно її підвищу. Я щось розраховував, що вони будуть на... Там нормал, типу, да? Там не... Блін, забув, яка там складність. Дисплей, графіка, геймплей. Угу. Ось, по суті, третя з 5. Ну, бо там вже самостійно ти робиш. Там кастомно вже можна накласти. Тобто середня, грубо кажучи. Да? Я тоді її підвищую, якщо так далі я буду відчувати, що якось вона легенько йде, можна буде підвищити. Зараз нічого складного, просто трішечки уважніше треба бути. Ну і до кніпочок звикнути мені ще треба. Це що таке? Що це горить? Просто горить? Все цікаво, хочеться дивитися, не знаю, мені так любопитно все. So, what kind of artifact shows up in an armory? A weapon? An archive А, це spirit. ви між собою, окей. What? A creature of the Fade, bound to a crystal. Ancient elves used them to store knowledge and to help them dream. Тобто ми зараз, ну не зараз, а там пізніше ми цю фігню відключимо, чи щось з нею зробимо, і це по суті все попадає вниз на голову, да? Всі ми вся. Ну щось... От що це за водичка така дивна зроблена? Господи. І текстурка. Ой-ой-ой, і текстурка ось. Просто торчить така пряма лінія. Халтурщики. Я буду прискіпливий. Пішли нафіг. Я досі пам'ятаю, як вони BioWare зробили цей, господи, Mass Effect Andromeda, що там на релізі було. Жах. Так, що це за тюбік?
Methalinast. Маленька інді-студія. Да-да-да, Роксон. Я і скільки. Так, давай тоді. You gotta. Darkspawn. Here. I never would have believed it. Until today. Це от Роксан тобі Darkspawn, це якраз найголовніший ворог, по суті, цього світу. Це типу як не зомбі, але прикликані мерці чи щось такого. Але вони наповнені типу демонічною силою. Так, там он Лутецький. Лутецький детектив. Там в першій частині взагалі вся гра була пов'язана на тому, щоб зупинити ось цю як орду. Ну це Darkspawn. Чортенята, ну, типу того, ну це не класичні, типу, біси. От, але, ну, я спробував пояснити. Мерці наповнені демонічною силою. От, і в першій частині досить трендіти. В першій частині була ціль якраз зупинити цю орду, тому що там раз на якийсь період, чи там раз на 100 років, чи раз на 1000 років, щось таке було, ця навала находила на королівство, ну, типу на землі там. Я забув, як вона називалась, ці землі. Тедос, Едос, чи щось таке, не пам'ятаю. От. І в першій частині якраз була ідея боротися з цією навалою, цієї нежиті, чи що вона таке взагалі. А якщо я от їй скажу, а вона не може, я поняв. Sure, here we go. Що відбувається? А. That's a problem. Та ні, це не проблема. А, вони нормально демедж дають. English magic is terrifying. I've never seen Darkspawn this deep into Arlathan Forest before. As far as I know, it's never happened. If the gods are blighted, like Solus claims, maybe they're communicating with the Darkspawn somehow. Directing them? You saw those Darkspawn, though? Something was different about them. And we'll stop them. Once we get out of this bubble. Right. Let's get to that central temple. Да, обожнюю фентезійні всякі такі проєкти. Прям клас. Я про тебе не забув. Це тільки що тут був, окей. Там теж був. Я прям відчуваю, що десь щось валяється прикольне. Звуки подобаються. Як він рукою звук зробили, береться за рукоятку металеву. Такий, ну, ляп відчувається, як шкіра, береться, торкається коли з силою
металу. Подобається, подобається. Що це за... Що за шутер зараз почнеться? Так, почекайте, я поки що погуляю. Так, тут нічого. Тут я був. Так, вибухові фіговини. Коротше, ми зараз проб'ємо цю стіну, і вони будуть бігти, і ми будемо шарахати їх. The wall looks weak here. I bet we could break it somehow. А я можу когось назначити? Чому я сам це маю робити? Ого! Сенса яка потужна. More dark spawn, right where you broke that wall. Не прикольно. Відпустіть мене, я хочу їх руками. Так, треба обережно бути, щоб не підірватися. А ну давайте. Зараз подохну. Нормально? Ой, нічого не випадає. Я скільки вже їх переламав, нічого не випадає. Ви там галдішка якась була. Another resonance amplifier. О, Should be the last one. це от. I hope. Me too. Оце от де оця чума проростає, ну, з'являється, і коріння може пустити, отаке лайно з'являється. О, да, ось воно всюди. Солдафон стоїть. А, дістав мене. Ой-ой-ой. Це працює, Last окей. barrier's down. We're close. I can feel it. А є якесь КД у стрейфа? Чи я можу... Ну є невеличке десь. 1,5 секунди, до 2 секунд десь таке в нього є. Have you noticed something about the blight? Where it is, I mean? It's almost like it's feeding off the elven Опа. magic. Опа. А як я його дістану? А, отак.
Не знаю. Таке відчуття, що тут, до речі, таємні двері. Хоча ні. Не знаю, мені такі запісюльки, котрі розкидують, зазвичай ніяк не допомагають в атмосферу увійти світу. Там прірва, окей. А так ти висоти боїшся, ні? Ні, я цілком впевнено себе почуваю. Може біля замка? Серйозно? If Да. that building's what I think it is, then the alignment means we're here. This is it. This is where it was kept. Тихо, Where what was тихо, kept? тихо. The archive spirit, or as the ancient elves called it, the Nodus Derthalin. It means the inevitability of knowledge. What does that mean? I don't know, actually. The notes were never very clear on that, but I plan to find out. Ну, успіхів тобі в цьому. More constructs ahead. О, а це якийсь прокачаний вже. We're getting Це closer. щось вміє. А, ні, такий самий, окей. А, ні. Пішов нахер. Да, до кніпочок ще звикати, мені звикати треба. Looks like this door is going to need a second power crystal. Then let's go find one. Це новий щит, я так розумію. Угу. Так, нам туди, а я хочу сюди. Ага, тут йому потрібно... Де мені цю хрінь знайти? Так, тихо. Ну я ще й не міг пропустити. А, вон вона. Чи ні? Ага, ось. А, ну, понятно. А, і вон ще одна. Окей. There has to be another one of those power crystals around here somewhere. Another ballista. I bet we could use it to break through that wall. Яку саме? Цю? Ага. О, так імба якась. У нас тільки демеджа дає. Фіга собі вона демеджа дає, я в шоці.
Нема ж різниці, так, куди яку ставити? We did it. All that's left is the Nordistrethallen. I have so many questions for it. How do you ask it questions? Тут меч It's an має бути. archive spirit. You'll see. Ні, це ж валина дворучна. А, ні, меч все для меча, ага, окей. Ну, добре. А компаньйонів я зможу якось вдягати, цікаво, чи ні? Чи пішов я нахер? Так, ну одна хілочка тільки, да? Не одна. Okay, here it is. The Nordistrethallen. So we take it and we're good, right? We can head back. Oh, I wish. No, it's a lot trickier than that. Right. Because darkspawn, demons, and animated suits of armor aren't tricky enough. Nothing's ever easy, is it? So what makes this tricky? If I remove the artifact the way I'd usually do it, it'll explode and take out half of Arlathan with it. Good news is, I think I can shunt the energy somewhere else. Okay, here we go. The way the magic is pulsing, I've never seen this before. It's almost like it's breathing. Ogre! That's an ogre! Росіянин. Ой-ой-ой. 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 Ти що? О, задотик можна. Який він? Ага. Ай-яй-яй. Та ёп. Зараз звіздюлимся. Опа, це що сталося? Ульта у нас якась з'явилась? А ну, туди. Нормас. Не плути орків з ограми. Згоден, Роксон, згоден. Well, wasn't expecting to fight an ogre today. Then again, I also didn't expect to learn that my gods are rampaging around and trying to end the world. Just one of those days. Okay, Ну, згоден. Звичайний день. let's see. Okay. There we go. Ooh. No. That's good. I
Зламала? What does that crystal do? Keeps the artifact powered, focuses the ambient magical energy. That's why these things still work, thousands of years later. Oh, no you don't. Я думав, розіб'ється. Sulanan, Vir Sulevanan, Enasal Dirthara. Дай Боже здоров'я. I am the Nadas Dirthara. Right, I have questions. I am the Nadas Dirthara. What do you... Щось зламався Джарвіс. Where'd the spirit go? The Nardas Dithalan, I mean. It went back into the crystal, but the crystal's broken until I fix it. It's kind of my thing, fixing magical stuff. Типу більше ще на землю роняло. Бетон. Strife and Irulan will want to know about this. And the Blight, and the Darkspawn. Let me know when you're ready to head to the Veil Jumper camp. Окей. Так, а Зогра полутать. Бачу. Що я полутав? Що я полутав? Бабки? А, о. Сюди. Це для подружайки. О, от вон. Сюди. Сюди. А що вона? Вона з луком? Чи що це таке? А, ну да, лук. Лонгбоу. А, стоп, воно виглядало, наче в мене там ще є. Давай, відкрий компаньйон. Господи. Скіли їм теж можна буде качати. Клас сюди, клас. Да-да-да, дякую, Роксан, да. То я не звернув одразу увагу. Так. А, це вона все ж таки мене хілить. Бо я думав, може вона себе буде хіляти. Окей. Сповільнює час. Імба. Сюди хочу. А, це вже вивчено, окей. Сповільнює часу хочу. Хілка. Ну давай ось це і ось це. А, я догнав. Це поліпшення. В них, по суті, у кожного буде по 5 скілів активних. І далі виключно поліпшення цих активних скілів. Окей. Це все пасивки будуть. Добре. Так, тоді давай замість цього ось це хочу. Так. А що у нас отут? А, це мої скіли, окей. Це вже мої скіли. Воно ділиться якось? Ага. Воно на підкатегорії ділиться теж. А ось буде категорія. Ні, написано ж Survival, я думаю, це буде Mount Watch, Abilities. Я думаю, тут буде на ХП йти воно. Ля.
Оце непогано, до речі. Так, ну ладно. Я поки хочу до цього йти. Мені це дуже подобається, хочу його. На. Та ти що, кайфи просто. А, стоп, Господи, скільки всього. Я хотів замінити компаньйона. Подивитися на Хардін. А, вона тільки першого левела? Ну, походу, якось... Це поговорити з нею можна? Ні, не можна. Чому ось ця тільки зараз у нас з'явилася, вона другий левел вже отримала? А у цієї подружайки взагалі нічого немає ще досі. А, це в неї ульта така буде. Окей. Так а що, чому ми не поламали цей бульбашку? Та тихо, не носись так. Ready to go? Да, я теж, Роксан, гадаю, що це чисто от... Просто я думав, що пролог закінчився, і якби в пролозі навчання всяке було. Ну, це от стандартне. Але воно, як ми бачимо, і трішки досі відбувається. Right. Let's get moving. Come on. I'll show you the way to the Veil Jumper camp. Мене герої Рок називають, а я його Панас взагалі-то назвав. І мені дуже прикро, що досі ігри не навчилися хоча б приймати імена, котрі ти пишеш. "11 wounded, 16 on bed rest, and some of our most experienced fighters are still missing." We're running out of veil jumpers. Whatever's going on out there, it's scary. Jahel and Milva never reported back from Demeter's crossing. There are 100 people living in that village, or near enough. You're back, and you're alive. Good. Sounds like things have gotten a lot worse since we left. Darkspawn. They're showing up all over Arlethan, attacking anyone in their path. We've evacuated 3 daily settlements already. We ran into Darkspawn too, near the Nodus Dirthalan. Wait, you found the Nardus Darthalan? The archive spirit? We could ask it about the gods. Figure out their next move. If it weren't broken, maybe. But we're not getting anything out of it anytime soon. Meanwhile, bell jumpers are disappearing. Something out there took them. I know. But maybe, if we find them... We find the gods. Or at least some sign of where they might be. But Arlethan Forest is huge. Where do we even begin to look for them? Demeter's Crossing. What? Irulan and Strife. When we came in, you said you'd lost contact with Demeter's Crossing. We could go check it out. The 3 of us, I mean. 4. I'm coming with you. Nev, you were still shaky, and I'm coming, Harding. I don't know what you're going to find there, Rook. Likely nothing good. But you'd be saving people, and it might get you on the trail of the gods. Demeter's Crossing's on the far side of the lake. There's a small boat at the docks. It'll take you there. Watch your back out there. And good luck. Окей.
Could we really be at war with Okay, our own we'll need a gods? boat to get there. Let's head to the dock. We aren't prepared. Опа. Я What що, you hear about я Demer's боси crossing? ходжу, чи що? Ні, ні, Villagers have gone якісь, missing. Do we know why? Someone will have якісь to go out сандалі, there and крокси, find out. щось є. Bits and bobs Да. for just the right price. Я маю підіймати, апгрейдити шопи тут? Неочікувано. Попродавати якусь можу фігню, да? А це весь мій інвентар, ну, типу далі не можна, да? Знову повітряна. Та, суки. Як закомарили ж цю паскуди кінчені. Так. Я не розумію, я це продам. І я збільшу репутацію чи ні? Ну давай, от 150 з 500, да? От, наприклад, кірку я продав. Да, понял. Окей. Будь-що я можу продати, да? Давай поки так. Я тут просто апгрейджу. Йоп твою мать, скільки апгрейди коштують. Боже мій, що за економіка в іграх? В них дешеві апгрейди. Йоп, а в мене просто звіздець. Так, ну давай їм заапгрейдим. О, і купити щось можна. Угу. Так, а що не вистачає? Другий ранг потрібен. Угу. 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 Це що таке? Косметика. Угу. Це косметика. Аж ще на 4-му ранзі аж. Окей. And now that we've met, do your best not to get. Це виходить, вони забрали класичний крафт, його тепер немає. Шкода. Мені подобалось, в інквізиції дуже прикольно було зроблено. Це що таке? Це, походу, fast travel буде у нас. Ля який? А це ми де? Це ми... Ні, це не та вежа, окей. Я зрозумів, де це ми. Чи ні? Он той замок, да, он той замок. Ну виглядає сасно. Прям смаковито. Так, а я хотів ульту свою подивитись. Вибачаюсь, секунду. Поки тільки така. А що там знову компаньйони вмію? Що з ними не так? І що? Переобрати, типу, треба було, да? Ага. Я що, приколіст? Там же ж написано було апгрейд, а не бай. В магазині ж було написано апгрейд.
А, це тепер вони втрьох за мною бігають, окей. Не, ну ладно, нехай так буде, добре, пофіг. Collection. Ах, є 43 штуки їх. Це вже для achievement дрочерів. Опа. То XP дало, нормально. А тут нічого не заникано? Побалакати не з ким, не з ким. З тобою ні? Тож ні, окей. Seems like a lot's happened around here. What hasn't А де happened? третя? This area is where Tevinter Magisters destroyed Arlethan City centuries ago. A whole lot of blood magic during the war. А, яка What about третя? now? Тільки ж Whatever два тепер Solus можна. did stirred up everything again. The old blood magic from the war never went away. Ancient relics appear out of thin air, ruins float. It's like an old wound that never healed. Now it's bleeding again. What a view. That was the capital city, Arlethan. This is what's left of it after the war. I don't imagine it floated back in the day. Риболовля є? Нащо робити такі привабливі рибки, якщо нема риболовлі? Це Pure Ore раніше був одним з важливих інгредієнтів для крафта. Зараз, я так розумію, він виключно для косметики використовується. Хоча, може далі щось проявиться. Опа. Щось з ФПСом сталося. Щось воно якось тут трішки просіло. Опа, це що таке? Ага, окей. Ням-ням. Шорткат можна зробити. Ну, прям манить мене його зламати. Угу. Так, в мене ще пісюн маленький сюди ходити. Так, куди ми встигнемо? Вони живі! Вони крехчать, вони живі. Прям в процесі, да? Що вони тут робили? Їжу якусь в процесі їх корінням проткнуло. Вони живі, ну типу, до них підходиш, вони звук там крехчать, дихають. А тут полазити ні? Ні. А виглядає, наче можна. І не ламається, окей.
Виглядає як наче інтерактивна оця стінка. А ну а так, якщо ми тут десь позал. Оп. Та йоп твою мать. І так от, бережненько. Якось туди. Ні, не хочу. Але там щось є. Та тихо. Та не панікуйте, господи. Окей. Там все простіше. З цього боку може. Ой, тільки що за... Оп. Ні, не дає. Окей. Це що таке? А! Гімно. А, так воно і потім далі токсичне. А же ж ти паскуда. Тихо. Тут залізти ні? А, вона ще й всюди тут. Фу. Окей. Huh. The giant owl. Must Шукає be something ключ. to this. І тут теж мені не можна. Окей. Пішли до тьоті. Brooke, ready to go? Nev, you sure you're up for this? I'm fine. Couldn't sit still much longer. Then let's go. Я б якийсь побічний квест хотів би поробити, прикольно. I've never seen fog this thick in Demetta's Crossing. Мертвічиною попахує. This isn't right. The dock usually has people bringing goods to market, bartering and shouting. It's always busy. Something happened here. Та ви що, не може бути, господи. Stay sharp. А можна мені чоловіка якогось компанію одного, ну, чисто так, щоб побалакати з ним про якісь теми. Бо одні дівчатка. It's so quiet. Too quiet. Where is everybody? Та зараз гучно буде, зараз ми в цій дирі дамо звуку. А, повипадало все ж таки щось. З економікою, котра в цій грі, цією фігнею треба займатися. It's market day. People should be out selling eggs and buying bread. But everything's just abandoned. They barricaded the main entrance into town. To keep something out? No, to keep something in. Ін?
підійшли. Опа. Опа. Йоп твою мать. Blight. У мене Even worse than in the талант. forest. No one gets out. No exceptions. You okay? What happened here? Keep them inside. Listen to the mayor. Hello? I don't think he can hear us. А, я... Окей. Я пропустив. Там, походу, якийсь інтерактивчик був. We'll be rewarded. All of us. Everyone has to stay. No, you can't leave. Hey, can you hear me? Just stay here, and everything will be fine. Я бачу. В тебе прям все файн. Someone used powerful magic to dominate the minds of these villagers. Бе! Не мацай мене. Тінтаклі свої обригані. The town square. We need to search for survivors. Let's see what we can find. Fan out. Тут зараз бійка буде. Та фу! Відчепись! Амно. This is Adeline. I knew her. She was a farmer, sold spices to us, the best in Arlathan. I can't believe this happened. Ля, його проткнуло як. Just forget it. Adeline. Угу. Хто ригає? Хто живий? Is that an Aravel on the roof? The blight must have lifted it up there. А, ну прям реально мацає мене. Чепись. This blight is weird. Never seen anything like it. Never. Blight's usually dead, static. But this is alive. Okay, let's keep going. Might be more survivors. Не ламається. Ай! What was that? Something big. Stay sharp. Over there. 2 more survivors. А, ну прям живе. То вже не коріння, то вже конкретно тентаклі. Від якоїсь паскуди. Hey, what's going on here? Find the veil jumpers. Bring them to the mayor. They're talking about Jahel and Milva. They said bring them to the mayor. If we find the mayor, then maybe we'll find your friends. Why are they looking for veil jumpers? What did the mayor want with them? Look, more people. Outlast. The Village. Ні, це Resident Evil The Village був. Outlast другий, котрий просто. Must get inside. We will be rewarded. Це трупи, все.
А да, звісно. Нам треба сюди. Зараз з нами буде базарити через людей. That's one of your fellow veil jumpers? Ей ти, лайно. Jahel, he's alive. Та ні. Belara. We're going to help you. We'll get you down, Jahel. No, listen. The gods have returned. I saw them. I heard their voices. Я теж. The gods did this? A blood ritual to release the blight. The villagers, they said they needed power. Belara, be careful. Help me, anyone! Come on, that sounds close. Help me! Hurry! Мажор якийсь. Опа. A dragon? Here? No! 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 Please! Hey! Fresh blood, a hungry heart. Creature, come to me. Закрий рота. I know you. You're the mayor of this town. The village. The people. Are they, Blighted. Dead. All of them. You gave them to the gods, didn't you? Didn't you? They were in my head. Infecting my thoughts. They made me do it. Please, help me. You're not going anywhere until I get the full story. I tried to protect people. You have to believe me. The gods told me to lure the veil jumpers to the center of town. The others were to be rounded up and kept safe. They would be the first to witness the glory of Gilnenane's new creation. She showed me gold. So much gold. Right. We walked right through that new creation. A lot of dead people. Also, the gods could gain power from the blight. I never meant for that, I swear. You must believe me. The gods exploited his greed and fear. I'm supposed to feel sorry for him? I say we leave him right here. But I'll die. The blight.
everywhere. What if the dragon comes back? If we let you go, you'll run straight back to the gods. They were in his head. Their influence might linger. I understand what they do now. I won't be tempted again, I swear. Rook, Нехай живе. Let's get him out of there. What? This entire village is dead because of him. Та ми його вб'ємо в будь-який момент. Then why spare him? Because our fight is with Elganon and Gillenane, not people like him. Thank you. I didn't ask for your gratitude. Then, if I may offer some advice, steel yourself. I felt their power. The promises they make, it's irresistible. Then try harder next time. Don't make me regret saving you. Yes, of course. But you should be worried about the rest of the world. Or this will be our future. The Fade had opened, and the gods were free. Thanks to Solus, they'd woken up to find their empire, their subjects, even their fellow gods, all gone. But they still had the power of the Blight, and corrupting a village was just the start. They made plans to tap more of the Blight, all of it, to rebuild their empire. As a path to power, it had its costs. And everyone would pay for it. Так, мід тільки що був. А ти не провтикаєш, Роксон. Я запис роблю і теж потім на YouTube викладу. Ну, просто стрімом. Там, може, якийсь монтажик легенький зроблю. От, але, по суті, якщо що, можна буде потім подивитись. Так. Це воно відкрилось вже? Мені здається. О, це воно? Ні, ніхера не відкрилось. От, сука. А, про мід забув, окей. Теж нормально. А, я ж там зробив... Ну ладно, вже так побігли. Я ж там зробив короткий шлях. Did you find our scouts? They're dead. I'm sorry. Elganon and Gillenane sacrificed them in some kind of ritual. Creators. What about the rest of the village? the ritual spread blight everywhere. The entire village was overrun. The few who survived are controlled by blood magic. Their minds are gone. Elgernon and Gillenane used them like puppets. They will not rest until you are on your knees, fearful, Jaka FIFA. cowering, helpless in the face of such power. Lady Morrigan? 'Tis simply Morrigan to you, Scout Harding. What a pleasure to see you again. Це Моріган? Rook, this is Morrigan, an old
acquaintance. I thought she could help. Morrigan helped the Inquisition when Varric and I were part of it. She knew more about ancient magic than anyone, except Solus. 'Twas both pleasure and necessity to help then, as it is now. Stopping Elganon and Gillenane shall require many hands. So who are you exactly? I have borne many appellations. Advisor to Orlais, Witch of the Wilds, friend to the Inquisition. My place here, however, is but a humble advisor on matters arcane. Witch of the Wilds? An honorific born of rumor and exaggeration. The fearsome reputations of your opponents, however, are duly earned. This dark turn of events shall only become worse. Then I look forward to your help. How refreshing. Your cooperative nature is appreciated in return. What can you tell us about all this? As dangerous as Solus himself may be, his imprisonment of the gods was just. To leave them unchecked would have been the very end of Thedas. All this horror because a bunch of power-hungry gods want even more power. When have the powerful among us ever done otherwise? So how do we stop them? Set aside your notions of godhood and see them for the ancient, powerful mages they are. Standing against them shall require serious magic of your own. When you interrupted the Dreadwolf's ritual, did you happen across any of the tools he used? He had a dagger, but it got lost in the chaos. Then you would do well to find it. 'Tis better in your hands than those of the gods. Is there anything else Solus might have had that could help us? We're in his, well, he calls it the lighthouse? Ah, yes, the legendary sanctum of the Dreadwolf. 'Tis said his Illuvian, the Viravas, could travel to any other Illuvian of his choosing. That's not how it works right now. It only goes to Arlethan. I can take a look at it. Maybe fix it, even. I know Illuvians better than most. Any help you can offer, we'd appreciate. If Illuvians even work the same way, all the magic is different now. Our gods are back. Our gods! And they're killing people and blinding the world. How do we stand up against that? None of us can do this alone, but we can stop them together. Alara, you're one of the only people in the world who can get our Illuvian working. Harding can track down the Lyrian dagger, and Nev can spot any clues we might miss that give us more information. Let's get to work. There's a lot of fight ahead of us. Indeed. Prepare yourselves well and have a care in your choices. These are the times in which legends are born or slain. In this battle, I shall render whatever assistance I am able. Right. Let's move. Опа. Part 2. Угу. You can do this, Lace. It's gotta be done. Ой, так. Ладно. Ну, гадаю, тут можна вже зупинитися. Якраз вже і часу не вистачає. Все, тоді замутимося вже в наступній частині.